Вітаю шановних радіослухачів, шановних телеглядачів. Сьогодні ми на Ритм ТВ та на Ритм ФМ. Програма «Козирні гості» Василя Туза. І моїм козирним, без перебільшення, гостем є Микола Пікула. Знаний, вставати не треба, знаний громадський діяч, спортивний журналіст, але основна професія у нього все-таки старший викладач кафедри автомобілів та автомобільного господарства Національного університету водного господарства та природокористування. Пан Миколо, вітаю нас у нашій студії. Добрий день. Ви знаєте, у нас є спільна з вами дата, 1989 рік, такий вже ніби далекий, хоча чимось рідний. Я якраз тоді почав працювати активно в журналістиці, молодим співробітником районної газети, а ви в той час перейшли на наукову роботу в рідний для себе університет. Що вплинуло на вибір такий перейти, так би мовити, від практики, від звичайного буденного життя до складного наукового? Ну, власне кажучи, це не настільки наукова, це більш викладацька робота. Після того, як я закінчив у 85-му році той же свій рідний інститут, який називається в той час Український інститут інженерів водного господарства, я неповних 2 роки попрацював в Новоград-Волинську, ПМК 114, це була моя перша така інженерна школа. Згадую до сих пір, як їду мимо то ПМК на Київ, там обізна поблизу, я завжди так щось в душі щемить, хоча було дуже складно. Згодом я переїхав в Рівне, працював інженером-конструктором на станції технічного обслуговування вантажних автомобілів, вона мала такий номер 15697 під керівництвом Насонова Геннадія Олексійовича, який зробив з мене технолога, конструктора. І в 89-му році я отримав пропозицію чи запрошення, сказати так, мене пам'ятав на кафедрі, що не хороший навчався. Червоний диплом, правда, у нас було 170 чоловік, 30 червоних дипломів, але тим не менше. Займався трішки. 20% ваш. Більше навіть. Да. То пам'ятали мене, і мене запросив Микола Михайлович Марчук, тоді молодий завідувач кафедри, він оновлював кафедру, люди вже старші, що на пенсію, мене ще одного хлопчину. І таким чином я майже не вагався. І десь так в кінці вересня. Були якісь такі наукові амбіції, чи хотіли щось відкрити, чи хотіли передавати досвід просто студентам? І в кінці вересня я перейшов. Перше було бажання, це, звичайно, мені подобалася викладацька діяльність, тому що я пам'ятав себе студентом, згадую шемом ці студентські роки, як це було класно, як ми сиділи в бібліотеках до 10-ї години вечора, що бібліотекарі... класики марксизму-ленінізму. Так, бібліотекарі казали так, студенти встали, ушли, через 5 хвилин закриваємо, ніхто не встає, вони починають вимикати світло. Конспектували і по 100 студентів. Тепер так з кабаків виганяють? Тоді так само виганяли. Так. За 15-12 ресторан «Спорт» музиканти вже складали інструменти і світло потихеньку вимикали. Доводилось студентські роки бувати в ресторанах, що ж ми тут будемо переховувати. Але це трохи не такі були ресторани, звичайно, це більш їдальні були з випивкою, не те, що зараз. Ну, але наукові амбіції якісь були? А амбіції з'явили, тому що ще в 88-му році я почав співпрацювати з моїм хорошим старшим товаришем Володимиром Михайловичем Морозом, який згодом був мером міста Рівного. А ще в студентські роки я оформив заявку на авторське свідоцтво Радянського Союзу, це там екскаватор деякий. І воно прийшло, і воно мене зацікавило, звичайно, наука. Потім зайнявся з точки зору вже виробництва. Ми що таке скромно екскаватор деякий? Що це? Це був привід Грейфера, екскаватора. А екскаватор – то є машина для переміщення вантажів сипучих. І от на залізницях є такі грейферні екскаватори, два півковша вони змикаються. І для того, щоб ним керувати, треба було два окремі троси. Я там дещо подумав і зробив один трос, але з гідравлікою. Ну, воно, на жаль, виробництво ніде не пішло. Можливо, десь хтось. Але це припомнили ті часи, коли вже наше машинобудування починало трішки занепадати. Я пробував там, посилав на декілька заводів, але відповіді не отримав. Така є доля. Згодом зацікавився вібраційною обробкою деталей, очистка від всяких забруднень. То що ж ви студентам зараз що викладаєте? Я як став технологом завдяки Насонову Геннадію Олексійовичу, покійному нині, то я і почав зараз працювати, у нас був цикл
технології металів, технологія обробки, технологія виготовлення, матеріалознавства. Згодом трошки трансформував дисципліни. Я викладаю зараз дві чудові дисципліни – технічні основи машинобудування і основи технології виробництва та ремонту автомобілів. Це для автомобілістів і для машинобудівників. Дивіться, пане Микола, так якщо порівняти час, от час тодішній, ваші студентські роки, початок роботи і з часом теперішнім. Ми знаємо, що саме цими днями університет святкує своє 100-річчя і досить такий великий, вже 26 років ви викладаєте. Скажіть, як змінюються студенти, як змінюються викладачі, які зміни відбуваються? Зміни разючі, кардинальні. Я пам'ятаю, 89-й рік прийшов, 90-й, студентська революція на граніті. Скільки наших хлопців, механіків, в тому числі, аж я на механічно викладав, я практично викладаю все життя своє викладацьке, їздили, пам'ятаю, Бакун Андрій, інші хлопці. Як ми тут ходили на мітинг, ми йшли разом з студентами, бо як казав один викладач, тодішній проректор, він вже на пенсії, каже, це ж наші діти, треба йти з ними разом. Коли інші сказали, що ж ми підемо, це ж антидержавне, антиканутор. Ми ж повинні бути разом, щоб їх від чогось поганого застерегти. От, хлопці були надзвичайно активні. Хотіли, була найперша спроба того самого Бакуна і інших зробити слов'янське коло фестивалю. На жаль, ну, не вдалося з тих чи інших причин, ну, я так розумію, фінансово, хоч за все. Але воно згодом у нас з'явилося фольклорні свята, і не одне. Пам'ятаю, хлопці їздили на 3 дні до Берестечка. Берестечко дуже близьке від моїх рідних Вуковий. І їздили в п'ятницю, виїжджали, жили в палатках і все як мало. Тоді, коли ще поїздка до Берестечка могла впливати на перебування в комсомолі і відповідно в вищому навчальному закладі. На роботі. Ну, ми говоримо для студентів, я кажу, для студентів. Викладачі там не так було страшно, а студентам. А з точки зору навчання, звичайно, нинішнє покоління аргументує своє невелике бажання навчатися тим, що вони не бачать перспективи. Коли я кажу, що перспектива завжди є, її треба тільки вміти пошукати, вони сміються. 90-ті, 2000-ні, нульові, як Катюки, і нинішні, друге десятиліття, це 3 етапи і дуже вони відрізняються, на жаль. Тобто це такі небажання якісь в навчальному процесі студентів краще вчитися, воно все-таки є? Ну, відрізняється. Студенти, скажімо, 80-х-90-х від теперішніх? Звичайно, ще як відрізняється, тому що, я кажу, тоді люди йшли, поступали на одну спеціальність. У них була якась профорієнтованість, якась думка. Нині ж можна подавати на 15 спеціальностей, 5 вузів, на 3 спеціальності кожен. Від літакобудування і до біології, як кажуть. Тому вони не задумуються про майбутнє. Багато слухають, батько каже, іди, сину, в інженери, потім щось не йде. Або сину, йди в менеджери. Будеш торгувати. Вам здається, що якась така аналогія цікава, ми зараз з вами провели, що з одного боку ніби ми говоримо про національне відродження, про національну якусь там свідомість, тому що відкриваються нові сторінки, і люди, студенти, зокрема, вони стають більш, можливо, національно свідомими і активними громадянами суспільства, а в той же час пропадає інтерес до навчання. От як тут воно, можна порівняти його якось? Я можу порівняти, тому що я працюю на факультеті, де одні хлопці дуже активні. Значить, 2005 рік, скільки людей їздило на Майдан? 2014, скільки на Майдані було людей? Багато. І тут на Майдані ходили. Але, якщо порівняти їхню активність, тоді було, ну, 100% не скажу активність, а нині там половина. А друга половина під виглядом таких мітинги в Майдані, вони просто не ходили на заняття, а поїхали собі додому чи займалися іншими справами. Активність проявляється не тільки в тому, щоб походити, гасла покричати, прапорами помахати, значки повішати. Активність проявляється в тому, щоб здобути знання і допомогти своєму старшому поколінню, нам, себто, батькам, рідним, всій в Україні, розвиватися, а не занепадати. Ось випускники останніх років, велика кількість їде працювати за кордон. Польща, Німеччина,
мабуть, Португалія. Я сподіваюся, не по спеціальності, а по-різному. По-різному. Є такі, що за дуже багато. Чоловік зустрів хлопчину, який закінчив два останні роки в Польщі майстерську і їде влаштовуватися на роботу, каже, за спеціальності, на машинобудівний завод. Опель, здається, польський філіал. Mm-hmm. Як яким? Технологом або консультом. Ну, у них немає такого розподілу. Він не то, що так надзвичайно гарно навчався в нас, який був середнячок. Має посвідчення і автомобільчика старенького, тобто він щось розбив. І він навчався на менеджера, але йде шукати, така вигідніше працювати на заводі, тому що це виробництво, а не продавати. Їздять хлопці на сільськогосподарські роботи, їздять на заводи. Всі виживають, як всі українці. Намагаються вижити, звичайно, але багато хто під тим соусом вижити, просто шукає собі життя безтурботне. Шкода, звичайно. Пане Миколо, от багато рівнян, соціально активних рівнян, знають вас насамперед не стільки викладача, а як спортивного журналіста. І скажіть, як от саме журналістика виникла в вашому житті? Ну, я б не сказав, що я надзвичайно там відомий. Мабуть, мене це більше... Це не ви сказали, це я сказав. Ні. Не самому якось не так негарно говорити, а да. Я не можу. Я б не сказав, не є відомим журналістом. Я відомий журналіст в вузьких колах. Науковців? Ні. І відомий науковець у колах журналістів? Найкращий науковець серед журналістів, найкращий серед науковців. Ми знаємо, ми говоримо про якісь певних медбратів, можемо говорити, найкращі фотографи серед медбратів, нашого товариша Анатолія Похорюка, який виповнив 60 років, він став почесним пенсіонером вже. Я вважаю, що мене коли час навіть набагато більше, в мене дуже багато студентів. Але тим не менше, це хобі було колись, покійний Валя Шумик, коли київська «Динамо» прославилася на весь світ своїми шубами, а ми йшли зустрілися, він каже, напиши, ну, що ти думаєш про сурки сів. Я написав, це було десь 28 серпня. Підкуп суддів. Да, 28 век, не пам'ятаю, газета вийшла 95-го року, тобто 20 років. Ну і так періодично я там, потім постійно. Ти на кавдері автомобілів, ну пиши щось про автомобілі. Газета «Сім'ї» була, я прорекламую зараз. І я відкрив таку сторінку автоклуб «Антилопа Гну». «Антилопа Гну» – це ж відомий персонаж Ільфа Петрова і так далі. І я писав, тоді не було інтернету, були великі проблеми знайти ілюстрації. Їздив навіть на автовисовки, і як спеціаліст, і як... Журналіст. І таким чином. Ну, 20 років теж одна відома. Я останніх декілька років активно не займаюся, мабуть, зараз з'явилася молода поросль, дуже багато тих журналістів, старшим вже важко вступитися, та і на роботі достатньо багато є зайнятості. Я наразі дякую і ми повернемося в нашу студію вже через невеличку паузу. Вітаю! В ефірі на Ритм ТВ та на Ритм ФМ передача «Козирні гості» Василя Туза. І хочу нагадати, що моїм сьогоднішнім гостем є науковець Національного університету водного господарства та природокористування, а також відомий спортивний журналіст на Рівненщині Микола Пікула. Пане Микола, от тут не треба скромнішати, говорити, що в журналістиці ви мало відомі. Насправді багато людей, зокрема молодих поколінь, при слові Микола Пікула, зразу каже, а то саме той Микола Пікула, ніхто не згадує як про науковця, а про журналіста так. Але от запитання, яке я давно мріяв задати, і у ефірі, я сподіваюся, це якраз буде доречно. А саме як до спорту ставитись? Спортом колись займались, ну хоча б футболом десь бігали? Ну, бігали не тільки футбол, бігли трішки баскетбол. Звичайно, на такому примітивно низькому аматорському рівні. Згадаю, осінь, весна, літо на нашому шкільному стадіоні було не протопитися. Було 3-4 команди, кожен куток. Я не був там зіркою, далеко не зіркою, але кожен коліна болять до сих пір, мабуть, із-за цього. На п'ятому курсі, як згадаю, у нас були канікули, не канікули, сесія довга, сніг. І ми на вулиці Студентській витоптали поляну, при мінус 20 грали футбол, потім нову відігріться. Зараз могло сидіти в контакті,
інших соціальних. Хвалюся, я грав в футбол при мінус 39. І навіть це було в Москві, так що тут є я також чим дорівняти. Ну, у нас було два спортивних костюми, газети обмотані і так далі. І цілофан. Це таке. Але я ще скажу, що ви відомий, ну, виходить так, що відомий і спортивний функціонер, тому що є виконуючим директором баскетбольного клубу «Сузір'я». А що змусило вже вдатися навіть в функціонера? Ну, я ніколи не був ще стан функціонером. Я просто підтримував спочатку як дописувач. Молодого тренера Валерія Жовтуна, який прийшов працювати в 27-му школу, і почав займатися тренерською роботою, вільний від роботи час, тобто хобі. На громадських засадах. На громадських засадах. Згодом гурток утворився, і дівчата почали займатися. І вони почали успіхів досягати. І як було написати? Раз, другий, третій, ми подружилися. Він друг нашої сім'ї і зараз, тим паче. І якось, якомусь році він каже, давайте будемо організовувати лігу. Я кажу, ну а я що? Ну, може яке слово там розумне підкатить і так далі. Ми розвивали спочатку лігу. Злобунів грав в рівненській команді, а потім в 2003 році, коли збірна області стала чемпіонкою України серед 13-річних, директор 28-ї школи Іван Стефан Фінчук каже, давайте будемо щось робити, може буде місто підтримати. Ми зареєстрували клуб, я не є засновником, звичайно, але мені припала така доля виконавчим директором. Тобто на мені деякі адміністративні функції і все, весь документообіг. І таким чином ми до сих пір з Валерієм Жовтуном підтримуємо цю команду. І вихованці, перспективи досягнення ігрової команди баскетбольний клуб «Сузір'я» з добавками, ну, ГП, ось дійшов, тому що дівчата грають і студентки. Ну, це фактично всі 28 школи вихованки, і ці живуть. Таких досягнень в ігровому виді спорту нема. В 2010 році ми стали бронзовими призерами національного чемпіонату України серед дорослих. Першим відома команда «Тім Скуф» Київ, друге «Енергія Новоукраїнця», який вже нема, там були потужні баскетбольні турниці. Ми третє. Бронзові медалі, справжні національні. Жаль, що через бюрократичні перепони десь хтось вчасно печатки не поставив. Дівчата не отримували заслужених звань майстрів спорту. Дуже жаль. А ми виконали норматив. Багато наших дівчат грають з збірні України різних віків. Аня Яремичук, наприклад, 4 роки на чемпіонаті Європи. Олена Бойко, Яна Головош, Таня Олексійчук. Нинішнє молоде покоління Світлана Бойчук, Вікторія Ковалевська, доня нашого Слави Ковалевського і так далі. Тому що це популярний вид спорту. На жаль, в Україні він занепадає, але ми все, що можемо, практично на аматорському. Якось допомагає місто, область. Періодично. Тривалий час місто допомагало, серйозно область допомагала. Не то, що серйозно, там суми то смішні, звичайно, якщо прийнятися професійними клубами, але вони підтримували. Останні 2 роки було складніше, а в цьому році ще знову переконання бюджету відбулося, і нам знову пообіцяли допомогти певною сумою. Не тільки нам, звичайно, є програма підтримки спортивних клубів міська, в тому числі там і «Пульсар», «Кардинал», «Верес» і ми. Ми не претендуємо на велику суму. Допомагають, дякуємо. Не допомагають, жаль. Ну. Ну, але в Рівному зараз відчувається, все-таки розвиток спорту іде. І я сподіваюся, що ви підтримуєте і ходите на матчі Рівненського «Вереса». Ні, розвиток спорту у нас падає, реально казати. На матчі «Вереса» я не ходжу з декількох причин. Ну, я колись сказав, що я піду на «Верес» тоді, коли в складі команди буде принаймні 3 гравці. Вихованця рівненського футболу. Зараз на жаль, там є один Богдан Скорський, це вихованець Костопільського футболу, і там молодий хлопчина Поліщук, який грав в Польщі, десь в Масових лігах, але він навіть на лавці, здається, не сидить. Тобто, на жаль, на всі привезені гравці, хай перспективні, я не проти тих хлопців. Є декілька дуже досвідчених, я не розумію, навіщо вкладати гроші у 34-річних, там, Гальчук, наприклад. Чуть молодший Костя Деревльов, який останні 5 років грав на аматорському рівні, але він, і ось, розумієте, декілька лідерів є, інші підтягуються, але гра з лідером беззаперечно показала, що, вибачте, команду за місяць чи за тиждень не зробиш. Так як лікарі за 3 роки не підготуєш, так і команду. Команда не пройшла збори, команда не зіграна. Заявлені величезні амбіції,
Я розумію, що в Експо трапить першу лігу, тут питань нема. Він зараз розпадеться в Запорізькому Металургу, скажімо, це точно. Ну, принаймні вже так, розпався, вже розпався, але вони щось намагаються зробити, федерація їхня і так далі. В першій лізі є декілька команд, які за межею виживання, не на межі навіть. І при наявності фінансових можливостей, а вони такі якісь є, наскільки я розумію, фірма «Ліма» не дарма підтримує «Верес», і як і «Карпати», дуже мною улюблені. Вони зможуть на другий рік заявитися, тим паче, що вони, я думаю, попадуть, ну, принаймні, в п'ятірку, це гарантовано, другої ліги. Я думаю, що третє місце, реально. Перспективи є, тому я думаю, що є смисл і підтримувати. Я ніколи не критикую гравців, я критикую заяви, які не підтримані, не підтверджені чим. Тому що перша була заява, що у нас буде 60-70 гравців рівнищини, з яких кладемо команду. На жаль, нема. Друга команда, що в нас буде молодь грати. Молодь грає Чернівецька, Львівська, Запорізька, всі інші, тільки не наша. А у нас в області дуже класний футболіст. Я не хочу казати, можна Віталій Берікса, вічно перспективний, який в Луцьк раз поїхав, в Квартяну важко закипиться, після цього він. Ну, якби він грає на обласному рівні надзвичайно. Рятує команду Малинська, рятує збірну області, ось на аматорській і так далі. У нас це самий Роман Савицький, от, як, ну, я вважаю, мабуть, йому рівних версій нинішньому немає, тому що я так слідкую за версом. Ну, але ж ставка така. Заявив президент, що через 10 років в команді будуть вихованці. Ну, трошки. Можна не дожити, можна не дотягнути. Ну, вони зараз пішли в перший клас або в садочок. Да, тобто, а може, вони ще не в курсі про це. Діти ще не знають. Хоча перше фото на фоні руїн «Авангарда» був хлопчина гарненький. Чомусь на футболці було «Месі» написано. Не то, щоб написано якийсь там Петренко, Сидоренко. Ну, ми маємо прагнути до «Месі», можемо прагнути, я не знаю, до Леброва, Лукіна. Звичайно, до наших класних футболістів. Чому? Баховський, який став найкращим бомбардиром «Вереса», «Авангарда» кінця 80-х-90-х, який тренував міні-футбол. Чому про нього ніхто не згадає? Чому, питання, чому дітей на футбол змушують купувати дитячі квитки? Я би пускав до 14 років безкоштовно. І я дуже категорично проти того всього бедламу, який твориться під час ігор. Я не раз в соціальних мережах писав, фотографували, вивішували, що те, що чорний дим, поламані сільці. Я дуже був вражений прикро, коли зрізали металеву основу для сільців. Вже її не відновиш. Можна було зняти пластикові крісла і покласти на них дерев'яні лавки. Товщиною 40 мм, думаю, жоден фанат би не поламав. Навіщо? Знищити набагато простіше, створити. Я пережив одну реконструкцію стадіону «Гак», коли проводила фірма «Будреконструкція». В результаті тої реконструкції в нас стоїть вода на сходинках, тому що кут не позитивний, а негативний. Вода не стікає. Окрім «Вереса», що ми сьогодні маємо? Ми маємо чудову команду, чудовий росток міні-футболу. На жаль, теж було 5 років, ми втрачено. Тому що була зроблена ставка на приїжджих гравців. І наші міні-футболісти грали в Ковелі, грали в інших містах. Зараз життя заставило взяти всіх своїх. І ми бачимо, що ми ще відстали. Але ми це чудові вихованці, де ще номер 4. Я не хочу не згадати про Володю Сидомака, який вже 26 років б'ється софтболом і бейсболом, який піднімається за мозку від спорту, і в нього чудова команда жіноча, софтбольна. Вони стали чемпіонами України в цьому році, що я їх щиро вітаю. Мені можуть заперечити, що він не настільки відомий від спорту. Так, він не настільки відомий від спорту в Україні. Не так, але ж перемоги є, на Європу їздять і виступають відносно непогано. В яких умовах Володя працює, дуже важких. Який стадіон цей «Хімік», де вони грають, зі Щевним. Але грають, ходять діти до нього, ходять юнаки, юначки і дівчата. То є ще у нас підвей. Чи зможемо коли-небудь відновити вже «Пульсар»? «Пульсар» відновити ми навряд чи зможемо, тому що він, я дуже добре знаю «Пульсар», починаю з 93-го року. Воно пройшло через мою душу, я дуже багато спілкувався, спілкуюся.
тренери, наставники, друзі мої, все. Вони вийшли на пік завдяки тому, що мали своїх вихованців, а в інших командах не було такої навали низькопробних легіонерів. Як тільки з'явилася ця гонка озброєнь в лапках, коли Волков почав звозити іноземців, потім Хімік, Азовар, зрозуміло, нашим конкурувати стало важко. Ну і фінансове питання. Я думаю, що найближчих ще років 10 у нас навряд чи що зміниться в українському спорті, зокрема в баскетболі. Тому пульсару буде дуже важко відмінити. В принципі, якщо сказати, то команди пульсар зараз немає. Фірма не в змозі фінансувати. І вони як передні люди, вони зняли з назви команди свою торгову марку. Дай Бог, в них бізнес поправиться, вони допомагати будуть. Ну, я не останок. Спортом зрозуміло. А спортивна журналістика на Рівненщині присутня? Присутня. Поки ми живі, як то кажуть, поки є старше покоління. Сергій Татаренко продуктивно працює, хоч і зараз в нього робота трішки інша, але тим не менше. Володя Присяжник, інші люди. Я виховав одну спортивну журналістку, дружина, яка пише. Молодь старається, але мені здається, одна проблема спортивної журналістики газетної, те, що молоді журналісти не читають інші газети. Телевізійне, те, що люди не опрацьовують кожне слово перед тим, як щось сказати в мікрофон. І дуже часто трапляється такі ляпи, що мені аж соромно, що я колись був журналістом спортивним. Дай Бог вони навчаться. Я розумію, що в наших умовах з журналістикою не проживеш. В місті Рівному дуже важко. Газет нема. Не тільки колись був, але зараз є Микола Пікула, відомий спортивний журналіст, відомий науковець нашого водного університету. Дякую за розмову. Хочу ще раз нагадати, що моїм сьогоднішнім козирним гостем був Микола Пікула. І дякую вам за увагу. Всього найкращого. До нових зустрічей. До побачення.